день в Україні. В ефірі новини. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. Президент США Дональд Трамп затвердив нові санкції проти Росії. Про це заявив віце-президент Майк Пенс. Щоб їх скасувати, Москва має виконати усі зобов'язання, наголосив він. А саме припинити підтримувати терористичні держави Іран та Північну Корею, а також зупинити агресію проти України. Найболючіше вони вдарять по російському енергетичному сектору, а ще передбачають штрафи для європейських компаній, які будуть співпрацювати з «Газпромом» в разі реалізації проєкту «Північний потік-2». Раніше за санкції проти Кремля майже одноголосно проголосували обидві палати американського Конгресу. І до подій в зоні АТО. Там поранені 5 українських військових. Активність ворога суттєво зросла. За добу майже 20 обстрілів, повідомили у штабі АТО. На Маріупольському напрямку ворог бив з гранатометів по укріпленнях наших військових, на підступах до Павлополя та Широкиного. Найбільше провокацій з боку російських найманців було під Донецьком. На Донецькому напрямку напружена ситуація зберігалася в районі Авдіївки. Тут увечері злочинці тричі застосовували гранатомети і великокаліберні кулемети по наших захисниках. Українські військові також відкривали вогонь у відповідь. Найактивнішим противник стає з настанням сутінок. Це вже типова тактика бойовиків. У штабі АТО кажуть, одним із найгарячіших напрямків на фронті залишається Маріупольський. Про ситуацію там більше розкажуть мої колеги. Селище Водяне під Маріуполем. Колись сіра зона, а тепер підконтрольна територія. Всюди залишки снарядів і мін. На території Водяного чи не на кожному кроці військові артефакти. Міномети б'ють по селищу постійно. Більше половини будинків пошкоджені, а то й знищені вщент. Б'ють по цьому населеному пункту. Як ви бачите, живих будинків майже не залишилося. Всі розбиті, як не осколками посічені, то пулями. А так... Кожний вечір це продовжено. Через літню спеку всюди сухості, які миттєво спалахує під час обстрілів. Бойовики цим користуються, стріляють запальними снарядами. А коли пожежа розгорається, гатять з кулеметів, не даючи українським військовим загасити полум'я. Виходить, привітають СПГ сюди і запалює площу. Ось все, весь садок, тобто тут жив, все вигоріло. До хати, бачимо, шифер теж. Димів вовремя тут потушили, прибігли, щоб не було возгорання далі. Отаку вони тактику приміняють. І поки тут тушать, вони накидають ще сюди з СПГ, крупнокаліберні пулемети сюди добивають з тих посадок. Ну, ведуть хаотичний вогонь, в рух когось попаде. Не дають тушити. У Водяному на сьогодні живе 11 людей, серед них і Зоя Краля. Жінка розводить кіз і вирощує городину. Так і виживає. До бойових дій вже майже звикла. Кожну ніч стріляють. Кожну ніч. Починають тут. От сьогодні 6 часов утра, як ось подоїла, почала, ну там стріляють. Вечором ще жарко, в огород не вийдеш. Страшно? Ви знаєте... После того, как коз побили, когда рядом рвется, страшно, когда пули мимо летят. Жінка намагається зайвий раз не виходити на вулицю, а якщо й доводиться йти селищем, то лише перебіжками і що ближче до укриття. Анастасія Стервойт, Руслан Смещук, Вадим Ривун, Ігор Щепетов. Новини, телеканал Інтер. Бойовики на Донбасі готують провокації напередодні чергового засідання контактної групи, яке пройде завтра у Мінську. Йдеться про інформаційні вкидання, нібито Збройні сили збільшили кількість обстрілів. Росіяни збираються знімати постановочні сюжети про наслідки так званих обстрілів, повідомляє українська сторона у спільному центрі з контролю і координації. Там зазначають, що після таких заяв бойовики зазвичай масовано обстрілюють мирні українські міста і селища у прикордонній зоні. Пентагон і Державний департамент США пропонують постачати в Україну протитанкові ракети, повідомило видання Wall Street Journal. Журналісти пишуть, що позиція президента Дональда Трампа з цього приводу поки що невідома. Днями питання обговорюватимуть у Білому домі. Американські чиновники, на які посилаються ЗМІ, називають озброєння оборонним. Мовляв, воно необхідне для стримування російської агресії на сході України.
Відсьогодні запрацювала угода про зону вільної торгівлі з Канадою. Президент Петро Порошенко наголосив, що це відкриває величезні можливості для українського бізнесу, зокрема у торгівлі і державних закупівлях. Згідно з угодою, українські виробники без мита зможуть експортувати в Канаду агропродукцію, товари харчової, легкої, хімічної, нафтової, машинобудівної промисловості. Своєю чергою Україна зобов'язалась скасувати митні тарифи на 72% канадських товарів – рибу, морепродукти, зернові, арахіс, соки і мінеральну воду. Петро Порошенко підписав закон про Конституційний суд. Документ дає право кожній людині подати конституційну скаргу. Такого в історії України ще не було, наголосив президент. Крім цього, закон забезпечує прозорість конкурсного відбору кандидатів у судді. Інформація про кожного охочого посісти суддівське крісло тепер буде у вільному доступі. Якщо людина, пройшовши розгляд своєї справи в звичайних судах, вважає, що закон, який був застосований при прийнятті рішення щодо нього, є неконституційним, він не має більше шукати народних депутатів чи президента, а отримує нарешті право безпосередньо самому звернутися до Конституційного суду з конституційною скаргою. Двоє людей загинули у масштабній ДТП під Києвом. У фуру на великій швидкості влетів мікроавтобус, в якому було шестеро пасажирів. Одна людина померла на місці і ще одна вже в кареті швидкої. Водія ушпиталили. За попередніми даними, аварія сталася, бо він знепритомнів. А в Черкасах водієві, який на смерть збив пішохода, скалічив трьох пасажирів і розбив 5 автомобілів, навіть не оголосили підозру. Хоча після ДТП минуло вже півмісяця. Чому справу спускають на гальмах, з'ясовували мої колеги. Тепер про ту страшну аварію нагадують лише осколки битого автомобільного скла. Але два тижні тому все відбувалося ніби в кіно. Водій іномарки за перехрестям на швидкості протаранює стареньку Таврію. Намагається втекти з місця ДТП і на пішохідному переході на смерть збиває жінку. А через 150 метрів таранить ще 4 автомобілі. Це сталося на очах у сотень людей. Вона збила, та жінка перелетіла через машину, і ще вона 3 метри її тягнула. І оце їхала на скорості більше 100 кілометрів. За кермом була 74-річна екс-проректор Черкаського національного університету Валентина Артюх. Колись вона обіймала посади секретаря Уманського комітету Компартії, мера міста, заступника голови облради, депутата і начальника обласного соцстраху. Очевидець ДТП каже, після аварії жінка намагалася втекти, але її затримав розлючений натовп. Обійшов там міліціонер, до неї каже, сядьте в машину, кажу, бери руки в нього. Родичі загиблої спочатку активно розшукували свідків аварії. Через два тижні навідріз відмовилися спілкуватися з журналістами. Не знайшли ми і трьох військових із розбитої «Лади». Вік їх 1429 років. Надана допомога була в тегопункті. В одного вивіг плеча, той, який в тегопункті надавалась допомога. Інші – це були забої м'яких тканин. Валентину Артюх відразу ж відвезли до обласної клініки, де дочка працює завідувачем одного з відділень. У неї діагностували струс мозку та забій грудної клітки. За тиждень запідозрили інсульт. І хоч діагноз не підтвердився, лікарі не дозволяють з нею спілкуватися через нестабільний психологічний стан. Критика в неї знижена і в продуктивному контакті, пише лікар, спеціаліст, якого ми попросили, непродуктивно. Як я можу зараз вам конкретно дати? Поки винуватиця смертельного ДТП кочує відділенням обласної лікарні, слідство загальмувалося. У прокуратурі запевняють, її не можуть ані допитати, ані оголосити їй підозру. Проводяться ряд експертиз, за результатами якої, висновків якої буде вирішено питання про оголошення про підозру. Чи симулює захворювання Валентина Артюх, встановить судмедексперт. Тільки після його звіту слідчі зможуть допитати колишню чиновницю. Анастасія Старовойт, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал Інтер, Черкаси. Майже на півмільйона гривень Вищий адміністративний суд оштрафував власника авто з іноземними номерами. І це, як виявилось, вже не перша така постанова. Чи варто чекати хвилі судових рішень? І скільки українцям може обійтися автомобільний безвіз? Далі в сюжеті.
Брендові іномарки пробіг кілька тисяч кілометрів європейськими дорогами, а головне – доступні ціни. Сьогодні пригнати дешевий автомобіль з Польщі чи Литви не складно. Достатньо залишити заявку на сайті, решту зроблять за вас. Та ось червоне світло литовцям і полякам дали українські служителі Феміде. Вищий адміністративний суд України оштрафував водія автомобіля з іноземними номерами майже на півмільйона гривень. Це 300% від несплаченої суми митних платежів. Это не первый случай. Дело в том, что буквально перед этим тоже киевский суд, и причем апелляции не подлежит, принял решение оштрафовать на 400 тысяч гривен гражданина, который передвигался на Audi, и на 1 683 000 гражданина, который ездил на Мерседесе. Кількома рішеннями суду все не закінчиться, переконаний адвокат Андрій Тарасов. Адже схема, за якою українцям пропонують уживані європейські авто, незаконна. Щоправда, якщо справу і доводять до суду, часу на це йде чимало. Правилом временного ввоза використовувати автомобіль може тільки то лицо, яке його фактично ввезло. Діла, які починалися в 2015-2016 году, зараз просто вступають в силу рішення в даних адміністративних ділах. Тобто далі цей вал буде наростати. Проте для багатьох українців позичена машина з Європи – єдиний вихід. Особливо для тих, хто мешкає в сільській місцевості. Анна живе за містом, на нову машину грошей не вистачає. Якщо Таврія коштувала $700 нам, то цю машину ми купили за €700. І, звичайно, ми збиралися її розмитнити в Україні, але митники порахували мені, що це 5-6 тисяч євро. Анна вирішила просто перетинати кордон ще 5 днів. Адже живе неподалік Ужгорода, звідти до Словаччини рукою подати. Каже, їздити дешевше, ніж платити мито. Різницю я кожен день відчуваю і цю машинку можу просто радуватись їй кожен день. Навіть офіційні імпортери визнають, що високі митні збори потрібно знижувати. Але у фіскалів і депутатів свої плани. Ведь эти фирмочки просто так не работают. За ними стоят коррумпированные чиновники, коррумпированные правоохранители, собственники этих литовских фирм здесь, в Украине. Они в Кабмине, они в парламенте, они бізнесмени серйозные. У тому ж парламенті не раз намагалися розібратися з литовськими номерами. Щоправда, не знижуючи чи скасовуючи митні збори, а впроваджуючи драконівські штрафи для тих, хто завозить авто за сірими схемами з країн ЄС. Утім, жодна з ініціатив так і не знайшла підтримки у сесійній залі. Ольга Сас, Богдан Вербицький, Володимир Самченко. Новини телеканал «Інтер». У Дніпрі силовики затримали групу серійних злодіїв. Вони начебто доставляли людям квіти, а щойно їм відчиняли, вдиралися у помешкання і, погрожуючи пістолетом, зв'язували господарів і грабували. Забрали коштовності, комп'ютерну техніку, одяг, викрадали автомобілі. Зараз усі бандити під вартою. Порушення протипожежних правил – причина серії ресторанних пожеж в Одесі. Про це заявили у Держслужбі з надзвичайних ситуацій області. Саме через проблеми з електропроводкою напередодні зайнялася піцерія на пляжі Аркадія. Заклад розташований біля популярного нічного клубу «Ібіца». Клубу цілів, а от піцерія згоріла вщент. Відвідувачів сусідніх барів і ресторанів довелося евакуювати. Очевидці розповідають, що спочатку у піцерії прогримів вибух, потім звідти повалив дим. По прибуттю було виявлено, що горить літня площадка. Загиблих, пострадавших немає. За тиждень це вже третя масштабна пожежа на курортах Одеси. Минулого понеділка вщент згорів ресторан «Хуторок» на пляжі Ланжерон. Вихідними палав клуб «Пляжник». Та попри заяви рятувальників, активісти вважають, що низка пожеж не випадковість, а переділ пляжного бізнесу. Найбільша партія контрабанди в історії України. У Чорному морі затримали баржу з мільйонами пачок цигарок. Нелегальний товар прямував до Миколаєва. Деталі оборудки в наступному сюжеті. Баржа з контрабандою увійшла в територіальні води України напередодні. Буксир завів її в акваторію Бузького лиману. За документами, вона порожня. Нібито прямувала до одного з миколаївських портів на завантаження зерновими. Трюм відкритий. Заявилося, як без вантажу, під покровом ночі до цього судна підійшло ще одне судно українське. Було переміщено частину товару, а саме близько 4 тисяч ящиків цигарок було зафіксовано цей випадок.
Прикордонники стежили за баржею неспроста. У поле зору СБУ контрабандисти потрапили ще в березні. Отож, про заплановане ввезення силовики знали. Під час обшуків на баржі вже нарахували 2 мільйони пачок цигарок без акцизу, випущених під канадським брендом. Найімовірніше, усе це підробка. Але в Службі безпеки повідомляють, підрахунок ще не закінчили. Тому точну вартість товару назвати складно. Країна виготовлення, ну, одна з арабських, Об'єднані Арабські Емірати, значить, судно безпосередньо під флагом Коморських островів, але йшло з Туреччини, нам вдалося затримати їх безпосередньо в момент, що буває досить рідко, безпосередньо в момент відвантаження з одного великого судна на менші баржі. Це рекордний вилов контрабанди за останні роки і один з найбільших в історії незалежної України. Прикордонники склали адміністративні протоколи на всіх членів екіпажів і українського судна, і буксира. Зазвичай покарання за таке порушення – штраф. Та оскільки контрабандисти фігурують в кримінальному провадженні СБУ, їм загрожує до 7 років позбавлення волі. Анна Демиденко, Кирило Ющишин, Ігор Попов. Новини телеканал «Інтер» Миколаїв. Продати свою дитину за 5 тисяч доларів збиралася сім'я із Запоріжжя. Батьків затримали, коли ті вже отримували гроші за хлопчика. Вони ніде не працювали і вживали наркотики. Провини своєї не визнають, але поліція має докази, що малюка пропонували одній заможній родині. Ці люди і повідомили правоохоронців. За таку оборудку горе батькам загрожує до 15 років ув'язнення. На даний час дворічного хлопчика передали на обстеження медикам та працівникам соціальних служб. Вирішується питання про обрання зловмисникам запобіжного заходу та позбавлення батьківських прав. Рівно о 12-й українські виші почали оприлюднювати списки тих, хто вступив на бюджетні місця. Тепер, щоб стати студентами, абітурієнти мають подати оригінали документів до вищих навчальних закладів. На це в них лише 5 днів. Також до 5 серпня приймальні комісії мають зарахувати вступників на місця державного замовлення. На контрактну форму навчання зарахування відбудеться не пізніше 30 вересня. Двох громадян України затримали в Нідерландах. У них знайшли 33 викрадені кредитні картки і фальшиві купюри на суму 6 тисяч євро. Про це повідомило нідерландське видання. Пара летіла з Києва до Іспанії, робила пересадку в аеропорту Схіпхол. Там їх і затримали. На борту літака ці люди намагалися скористатися краденою кредиткою. Стюардеси запідозрили неладне і попередили поліцейських. Польща відмовилась зупиняти вирубування Біловезької пущі попри заборону суду ЄС. Міністр довкілля пояснив, що в такий спосіб ліс захищають від шкідників короїдів, тому вирубування продовжать. Це питання розсварило Варшаву і Брюссель. Торік Польща втричі збільшила нищення дерев. В ЄС кажуть, це серйозне порушення міжнародних норм захисту довкілля. ЄС подав позов до Європейського суду і пригрозив штрафними санкціями Польщі. Біловезьку пущу вважають найстарішим лісом Європи. Грузією пройшла бронетехніка армії Сполучених Штатів від міста Поті до Тбілісі. Усе озброєння, американські вояки, які його супроводжують, зупинилися на полігоні неподалік столиці Грузії. Напередодні там розпочались військові навчання НАТО «Гідний партнер». У Грузії їх проводять утретє, але цей тренінг наймасштабніший. Участь у військових тренуваннях беруть майже 3 тисячі вояків з 8 країн. Серед них і підрозділи з України. У такий спосіб сили Альянсу діляться досвідом з країнами, які не входять до блоку. Німеччина вивела свої розвідувальні літаки з турецької авіабази «Інжерлік». Їх перемістять на базу у Йорданії після проведення там необхідних підготовчих і будівельних робіт. Літаки «Торнадо» були задіяні у місії боротьби з Ісламською державою у Сирії та Іраку. Вивезти контингент вирішили через те, що турецька влада заборонила німецьким парламентарям відвідувати своїх солдатів на «Інжерліку». Північна Корея провела іще один запуск ракети, цього разу з підводного човна. Про це повідомляє CNN з посиланням на джерела у Пентагоні. Американські військові виявили переконливі докази – підозрілу активність північно-корейської субмарини 30 липня. Згідно з інформацією видання, тести проводили на верфі Синпо на північному сході КНДР. Задіяли систему холодного запуску, при якій ракета виштовхується в повітря парою під високим тиском.
Велика Британія хоче залучити до боротьби з екстремістами Фейсбук і Твіттер. З таким проханням міністр внутрішніх справ країни Амбер Руд планує звернутися до керівництва інтернет-корпорації. За даними відомства, терористи активно використовують соцмережі для розпалювання міжнаціональної ворожнечі. Обговорити це британські урядовці збираються на світовому інтернет-форумі, що відкривається сьогодні у Сан-Франциско. Сполучені Штати запровадили санкції проти президента Венесуели Ніколаса Мадуро за підрив демократії. Мінфін країни заморозить його фінансові активи, що перебувають в американській юрисдикції. Громадянам США також заборонили мати з Мадуро будь-які справи. Венесуельський лідер відповів, що запровадженими обмеженнями пишається і вважає їх проявом відчаю з боку американського президента. Нагадаю, цієї неділі за ініціативи Ніколаса Мадуро у Венесуелі відбулися вибори до Конституційної асамблеї без участі жодного представника опозиції. Під час масових протестів проти голосування в Україні загинуло щонайменше 10 людей. Парад ретроавтомобілів відбувся у Португалії. Там зібралися шанувальники легендарної французької, навіть не мало, а мікролітражки, яку випускали з 49-го року. Більше про автомобіль епоху розкажуть наші кореспонденти. Це 22-й за ліком всесвітній зліт любителів легендарного Citroën 2CV. До містечка Ересейра неподалік столиці Португалії приїхали найдоглянутіші екземпляри ретромашини. Цей автомобіль розробили ще у 1936-му і тільки через 12 років поставили на конвеєр. Його виготовляли тільки тут, у Португалії. Ця машина свого часу була іконою стилю, геніальна простота. Моє покоління виросло з нею. У назві зашифрована вся сутність авто. 2CV – словосполучення, яке перекладається з французькою як «дві кінські сили», буквально два парових коня. Випускати цей автомобільчик почали після Другої світової, а закінчили у 1990-му. Для багатьох власників їхні 2CV – більше, ніж просто авто. Я одружувався із цією машиною, тобто саме на ній ми з моєю нареченою їхали на церемонію. Тому особисто для мене це авто пов'язане з найромантичнішими спогадами. У Франції це авто називають народним. Через маленький об'єм двигуна власники таких машин обкладалися мінімальним податком. Розробники цього диву автомобіля реалізували найновітніші технології свого часу, приміром, передній привід. Машина швидко стала популярною завдяки низькій ціні та простому в обслуговуванні двигуну. Однак для цих людей їхні Citroën цінні іншим. Для мене машина – це дитячі спогади про моїх батьків, дідуся та бабусю. Тоді в кожного був французький автомобіль 2CV. За півстоліття з конвеєра зійшли майже 9 мільйонів автомобілів. Від 1988 року виробництво перенесли з рідної Франції до Португалії. Саме тому тут і відбулася зустріч. Цю машину неможливо розбити. Звідси ми їдемо до пустелі Сахари. І ви знаєте, ця машина здатна проїхати всюди. За свою довгу історію до авто приклеїлося з десяток прізвиськ, як його тільки не називали – бридким каченям, заскленим кріслом-гойдалкою і навіть найбільш некрасивим автомобілем у світі. Дмитро Євчин, новини телеканал «Інтер». Рецепт чіпсів із медуз вигадали вчені з Данії. Для цього морських тварин спершу замочують у спирті на кілька днів. За цей час він повністю витісняє воду з гелеподібного тіла. А потім медуз засушують. Кінцевий продукт дуже схожий на картопляні чіпси. Вчені впевнені, що завдяки незвичайному смаку і зовнішньому вигляду такі чіпси матимуть неабиякий попит. Олімпійські ігри 2024 року відбудуться у Парижі. Лос-Анджелес, який теж змагався за це право, прийматиме спортивні змагання у 2028-му. Про це містам вдалося домовитися з Міжнародним олімпійським комітетом. Одночасний вибір двох столиць Олімпіади – історичний. Востаннє його ухвалювали 100 років тому. 40-градусна спека насувається на Україну. Аномально спекотними перші дні серпня будуть по всій території країни. Стовпчики термометрів піднімуться до 33 градусів. А ближче до середини місяця в Україні знову запанує умовна прохолода – 23-26 градусів тепла. Ну, а я пропоную насолоджуватись теплом останнього літнього місяця. Легкого вам вівторка і до завтра.